Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Домашній запас. Сьогодні я покажу, як зробити ідеальний універсальний томатний соус, який розкриє смак рибних, м'ясних та інших страв. Я цей рецепт використовую для приготування консервів із риби в томатному соусі. Але він легко адаптується під різні страви. Для риби він дає насичений, злегка солонуватий смак, розкриваючи смак продукту. Ідеально підходить для ставриди, салаки, скумбрії, карася, бичка та іншої риби, яку ви консервуєте на зиму. Для м'яса і птиці можна додати трохи копченої паприки або часнику. Для макаронів, рису або спагетті він стане ідеальною пастою, достатньо підігріти. Для піци замінить магазинний соус, додавши натуральний аромат. Для шаурми і шашлику присмачте спеціями і вийде яскравий домашній соус. У процесі приготування дам корисні поради, секрети спецій і важливі нюанси, які ви точно не захочете упустити. Пристебніться, буде смачно. Важливо! Зараз я готую томатний соус для приготування рибних консервів у томаті. А оскільки рибу я солити не буду, він у мене виходить трохи солонуватий. У процесі приготування він віддасть свою сіль рибі, яка пустить сік. Якщо ви рибу солите з розрахунку 1% на 1 кг сировини, то кількість солі в соусі зменшуйте вдвічі. Якщо ви плануєте використовувати томатний соус під інші завдання, наприклад, для макаронів, рису або спагетті, то кількість солі зменшуйте теж удвічі. Для приготування томатного соусу з розрахунку отримати близько 600 мл готового продукту я використовую 320 мл томатної пасти, 200-300 мл очищеної води. У процесі приготування за допомогою води будемо коригувати кислотність і солоність соусу. Так само додаю цукор 45 грамів із розрахунку на 1 літр готового соусу, в нашому випадку 620 мл, додам 20 грамів. Сіль для рибних консервів з розрахунку 20 грамів на 1 літр готового соусу, з урахуванням, що рибу я не солив, виходячи з нашого обсягу, додам 14 грамів. Для інших завдань кількість солі зменшуйте удвічі, а потім коригуйте солоність у процесі приготування. Також додаю 1 грам коріандру меленого, 1 грам свіжомеленого чорного перцю, 1 грам свіжомеленого запашного перцю, 0,5 грам червоного перцю чилі, додавайте за бажанням. 1 столову ложку 9% столового оцту на 1 літр готового соусу можна додати яблучний оцет. Я додам 1 чайну ложку. Якщо не любите сильно кислий соус, оцет не додавайте. 1 лавровий лист, але його потім потрібно дістати. Так само можна додати сухий часник, копчену паприку, базилік та інші спеції, залежно від того, де ви будете використовувати соус. Експериментуйте. Приступаємо до приготування томатного соусу. Спочатку дрібно нарізаємо невелику головку цибулі, десь 80 грамів. Буду додавати в соус після обсмажування. Обсмажуємо до появи золотистого кольору. Додаю в каструлю 320 мл томатної пасти і обсмажую її протягом 1 хвилини. Додаю 300 мл очищеної води і добре помішую протягом 2 хвилин. Додам попередньо обсмажену цибулю. По черзі з інтервалом у 30 секунд додаємо всі інгредієнти, що залишились, постійно помішуючи. У процесі приготування зніміть спробу, оскільки томатні пасти відрізняються за смаком і важливо коригувати смакові якості, а також кислотність і солоність. Якщо готуєте для консервів і рибу не плануєте солити, томатний соус повинен вийти трохи пересоленим. Якщо любите солодкий соус, додайте більше цукру.
Таким чином варю соус протягом 5 хвилин на маленькому вогні. Далі залишаю остигати до кімнатної температури. Використовую не тільки в рибних консервах, а й до різних страв, тільки солі додаю менше. Дуже зручно. Також такий томатний соус можна заготовлювати на зиму. Якщо рецепт вам сподобався, ставте лайк. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, попереду ще багато цікавих заготовок, рецептів і перевірених порад. Якщо у вас є питання або свої хитрощі з приготування томатного соусу, пишіть у коментарях, завжди радий поспілкуватись і обговорити. Ну і не забудьте натиснути на дзвіночок. Дякую, що були зі мною, до зустрічі в наступному відео, усім добра і миру!